Троє людей загинули у ДТП на Кіровоградщині. Трагедія сталася сьогодні вночі поблизу села Хащувати Гайворонської територіальної громади. За кермом був 21-річний чоловік. Разом з ним у автомобілі були 23-річний та 17-річний пасажири. Усі загинули на місці пригоди. Водій автомобіля Volkswagen 2000 року народження не впорався з керуванням, допустив виїзд за межі проїжджої частини з подальшим зіткненням з деревом. В результаті пригоди транспортний засіб загорівся. Інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовуються. Майже 4 мільйони гривень виділили в Олександрії для заохочення медичних працівників. Відповідне рішення прийняли депутати міської ради під час коригування бюджету Олександрійської громади. Виплату мають здійснити до Дня захисника України. Розмір заохочення для одного медпрацівника – від 1000 гривень до 5 залежно від посади. Кошти виділили у рамках перевиконання бюджету. Це також дало можливість передбачити фінансування на придбання двох апаратів штучної вентиляції легень та придбання квартири лікарці. Вона нещодавно переїхала до Олександрії і працює анестезіологом-неврологом у центрі гемодіалізу при центральній міській лікарні. Ті кошти, які сьогодні має міський бюджет, в розмірі близько 4 мільйонів гривень, направити на підтримку наших захисників, внутрішніх захисників, на наших лікарів, ось для того, щоб вони до Покрови, до Дня захисника і Дня захисниці до 14 жовтня отримали, власне, підтримку від міста. Олександрійське теплокомуненерго готове до початку опалювального сезону. Теплові мережі майже повністю заповнили водою. Наразі проводять гідравлічні випробування. Ми встановили нове обладнання, називається ПСВ, подогріватель питьової води, новий. И с полком помощником мы приобрели сейчас. У нас работали ребята, видите, до УКМЗ. Геновский котельно-механический завод установили нам этот аппарат. Это теплообменный аппарат, теплообменный. Мы берем пар с котлов, подаем на этот аппарат, а с другой стороны подаем воду. Вода греется, мы подаем в сеть, в город, в наши дома. Саме це комунальне підприємство узимку забезпечує теплом 16 тисяч абонентів і більшість бюджетних установ та організацій. В оселях потеплішає щойно середня добова температура повітря становитиме 8 і менше градусів. Нині розв'язують боргове питання з постачальником газу. Всі борги будуть зафіксовані, які залишились перед НАК «Нафтогазом». Реструктуризовані на 82 місяці, і після виплати основних сум по договорам будуть списані штрафи пені. В нашому варіанті штрафів пень взагалі на суму 17 мільйонів набрано там, нараховано. Але ж реструктуризації будуть підлягати не лише заборгованість перед НАК «Нафтогазом», а й заборгованість зафіксована на 1 червня 2021 року перед розподільчою фірмою, транспортними організаціями, якщо вона є, і для водоканалів перед Обленерго. 9 мільйонів гривень боргу перед ВАТ «Кіровоградгаз» реструктуризують. Частину витрат погасять з міського бюджету. Ми дамо 3 мільйона гривень із наших власних надходжень на підтримку нашого комунального підприємства, щоб воно могло заплатити за електроенергію і за транспортування природнього газу. Меморандум між урядом «Нафтогазом» та очільниками міст, підписаний 30 вересня, передбачає, що тарифи на тепло для населення не зростатимуть. Компенсувати різницю планують шляхом збільшення бюджетних надходжень. Хочу наголосити, що ситуація непроста, і ви розумієте, що якщо ми сьогодні будемо мати для тепла ціну за один кубічний метр природнього газу, там, умовно кажучи, 7,50 чи 8 гривень, як рахувати з транспортуванням чи без транспортування, то ринкова ціна складає 30 гривень. Меморандум також передбачає можливість для теплокомуненерго розблокувати рахунки, що були заблоковані півтора року через борги. І вже до 15 жовтня керівництво має підписати мирову угоду з новим постачальником. За газ доведеться сплачувати у чітко встановлені дати, а у разі затримки платежів всі надходження йтимуть як розрахунок за блакитне паливо. Наразі підприємство готове розпочати опалювальний сезон, проте надалі все залежатиме від стану розрахунків.
коштів споживачів. Ситуація складна, умови газопостачальники поставили жорсткі, нові для нас взагалі. Будемо навчатись виживати в цих умовах. Ну і сподіваємось, що все ж таки люди якось будуть більш дисципліновано відноситись до того, що для того, щоб було тепло, треба платити. Бо інакше залишиться місто без тепла і ніхто не допоможе, тому що дуже все складно. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Зросла кількість хворих дітей на коронавірус в області. Про це розповіла головна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук. Якщо у серпні випадків захворювання було 9, то зараз на лікуванні знаходиться 35 дітей. Тобто захворювання серед дітей зростає, і це говорить про те, що коронавірус сьогодні вражає дитяче населення, і ця захворюваність росте. Понад 90% вчителів вакциновані від коронавірусу у 6 громадах Кіровоградщини. Це Великосеверінівська, Онуфріївська, Перегонівська, Катеринівська, Соколівська та Ганівська громади. Про це розповів заступник директора департаменту освіти і науки Володимир Табуранський. Недостатня кількість вакцинованих вчителів у 15 школах області. Там 5-11 класи навчаються дистанційно. Серед них, можливо, в цьому питанні десь виділяється Новомиргородська громада, де 5 шкіл на сьогодні ще працюють в дистанційному режимі. Саме в частині 5-11 класів і, знову ж таки, окремо проводимо роботу по даній громаді для того, щоб якомога швидше діти повернулися до очного навчання. Разом з тим, звичайно, є й громади, де ми продовжуємо активно працювати в питаннях вакцинації. Зокрема, такі громади, як Смолінська, Світловодська, Підвисоцька громади потребують підсилення в даному напрямку роботи. Прибрати потенційно аварійне дерево зі свого подвір'я майже 2 місяці не може пенсіонер з Кропивницького. Після буревію на початку серпня Ігор Науменко помітив, що велика гілка пошкодила паркан на вулиці Нейгауза, 19. Ну, я посмотрел, взяв ножовку, пообрізав тонкі ветви, і в це время обвалився ствол. Він пролетів полметра від мене ззаді. Ми електропілою попросили сусіда. Она вот здесь вот лежала, эта ветка. Мы ее отпиляли, собрали все эти остатки и забрали. Дереву понад 70 років. Більшість гілок уже давно сухі. Тож, аби не наражати на небезпеку містян та сусідів, вирішив звернутися до приватних структур. Втім, там зрізати дерево відмовились. Нависає над проїжджою частиною, над тротуаром. Понимаете? Мы даже не могли подобраться своей электропилой даже до тех ветки, которые сухие. Видите как? Не можем. Дерево 10-11 метров высотой. Нет возможности к нему подобраться. Необходима только вышка. Коммуникации, ну что здесь? Электрическая связь, интернет, телефонная связь. Вы видите сами, что оно все расположено ниже этих веток. И поэтому, когда, если бы делали какие-нибудь непрофессиональные люди, эти ветки просто обломали бы коммуникативные линии. Да и все. По допомогу пенсіонер звернувся до Кропивницької міськради. Написав 3 звернення, натомість отримав відписку, де вказано, що дерево треба обстежити. Обійшовся з письмом з подробним описанням того, що я вам зараз розказав. На наступний день упала ще одна ветка, гораздо менша по розміру, гораздо менша, обійшлися з ножовкою. Я другий раз їм поставив письмо. Вони мені відповіли в письмі, что они направили письмо Благоустрий и с этим ответом. Я позвонил Благоустрий, который получил их письмо еще 30 августа. Девушка, женский голос, мне сказала, на месте разберется главный инженер, никто, ничего, ни звонка, ни прихода. Журналісти CBN звернулись до міськради, аби дізнатися, чому фахівців з Благоустрою не направили хоча б обстежити аварійне дерево. Втім, протягом тижня запити редакції ігнорували. Натомість пенсіонер хвилюється, якщо дерево впаде і пошкодить перехожого або чиєсь майно, юридичну відповідальність нестиме він, а не чиновники. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Півтисячі молодих дерев висадять у Кропивницькому. Це клени, липи, каштани та акації. Їх висаджуватимуть на вулицях Великій Перспективній, Верхній Пермській, Соборній та у сквері Яновського. Це ті місця, де дерева були обпиляні. Роботи планують розпочати з наступного тижня. Прийнято таке рішення, що краще їх висадити у жовтні цього року, для того, щоб зменшити кількість поливу їх.
З комом дерева їм більше 5 років для того, щоб вони хорошо прижилися, їх будуть висаджуватися із комом. Понад сотня новобранців до лав Збройних сил України зібралися сьогодні в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Для них влаштували урочисті проводи. Прийшли хлопці одразу з речами. Зі сльозами на очах їх проводжали рідні. Перша група із 10 осіб їде у Білгород-Дністровський. До кінця тижня мають відправити 153 призовників. Вони роз'їдуться у різні куточки України, окрім зони операції Об'єднаних сил. Останні 2 роки, чим далі ми йдемо, чим ми лучше покоління призиваємо, тим краще у нас відбувається призови. Тим більш патріотично налаштованих юнаків у нас приходить до військових територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. 18-річний Роберт Ткаченко з села Іваноблагодатне відправляється на строкову службу, що триватиме 1,5 року. Приєднатися до лав Збройних сил вирішив самостійно. Добровільна згода. Нацгвардія Суми. Захищати батьків своїх, допомогти Україні. Батьки добре сприйняли, сказали, це твоє рішення, йди пробуй. Проводжати сина прийшла його мати. Каже, хвилюється за дитину, але впливати на його рішення навіть не намагалися. Місце для проходження служби хлопець обирав самостійно. Спочатку був невеличкий шок. Я поважаю свою думку свого сина. І я думаю, він правильний вибір зробив. Переживання, як у матері, то воно завжди буде. Восени цього року з області планують відправити на службу 510 призовників. Це на 15 менше, ніж торік. Остання група поїде 31 грудня. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Відправили юнаків на строкову військову службу і в Олександрії. В рамках осіннього призову вже пішли служити 40 призовників з усього Олександрійського району віком від 18 до 27 років. Строковики проходитимуть службу у Збройних силах та інших військових формуваннях України. Кількість юнаків з Олександрійського району буде призвано майже 200 юнаків. Всі вони будуть служити на мирній території нашої держави. Жоден призовник залучатися до участі в операції Об'єднаних сил не буде. Вони будуть навчатися на мирній території України, навчатися військовій справі і для того, щоб вміти захищати себе, свою батьківщину. Шостого жовтня, за даними синоптиків, нас очікує суха погода. Вітер східний з переходом на південно-східний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 13 до 18 градусів тепла, вночі від плюс 1 до плюс 7 градусів. На поверхні ґрунту – заморозки. У Кропивницькому в день очікується 15-17 градусів вище нуля, вночі від 4 до 6 тепла.